Вітаю! Ви на каналі Newsroom, з вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар по темі, підписатись на наш Телеграм і Тік-Ток і за можливості та бажання підтримати нас гривнею. Вся інформація традиційно в описі до цього відео. Ймовірно, що Телеграм заборонять по всьому світу. Арешт Дурова у Франції і що буде з Телеграмом, усі подробиці далі буду вам розказувати. Отже, засновника месенджера Telegram Павла Дурова затримала французька влада в суботу ввечері на злітній смузі аеропорту Ле Бурже, недалеко від Парижа. 39-річного бізнесмена затримали після прибуття його приватного літака в Париж з Азербайджану. Російські ЗМІ повідомляють, що в Баку Дуров перебував одночасно з російським диктатором Володимиром Путіним, але чи зустрічався засновник Telegram із ним або кимось із його делегації – невідомо. У момент затримання разом із Дуровим перебували охоронець і жінка, чиє ім'я журналісти не розголошують. Національне управління по боротьбі з шахрайством при митному управлінні Франції затримало Дурова на підставі того, що він значився у списку розшукуваних осіб у Франції. Ордер на його арешт було видано судовою поліцією країни в рамках попереднього розслідування, подробиці якого поки що не розголошуються. Дуров нібито знав про ордер на його арешт і намагався уникати візитів до Європи. Чому він вирішив приїхати, також невідомо. При цьому французькі ЗМІ зазначають, що ордер на арешт Дурова діє тільки на території Франції. У Франції Дурову можуть висунути звинувачення, пов'язані з тероризмом, наркотиками, шахрайством, відмиванням грошей, продажем краденого і сексуальними злочинами проти дітей. Ці звинувачення пов'язані з тим, що в Telegram відсутня модерація контенту, а адміністрація месенджера відмовляється співпрацювати з владою. Французькі правоохоронні органи вважають Дурова співучасником злочинів, скоєних через Telegram, через використання таких інструментів, як криптовалюта та одноразові номери і відсутність контролю над платформою. Очікується, що офіційно Дурову пред'являтимуть звинувачення вже на початку тижня. Ймовірність звільнення під час слідства вкрай мала, оскільки в нього є значні ресурси і можливості для втечі. Наразі не зрозуміло, який термін може загрожувати засновнику Telegram. Однак кілька російських ЗМІ, включно з «Ізвєстіями», заявили, що Дурову може загрожувати до 20 років в'язниці. Повідомляється, що цю інформацію надав французький адвокат Ален Дюфло, але на оригінальному записі його слів про це не чути. Зазначу, що Telegram – кросплатформений месенджер, пропонує функції обміну текстовими, голосовими та відеоповідомленнями, а також можливість здійснювати аудіо- та відеодзвінки, влаштовувати прямі ефіри і створювати багато користувацьких груп та канали. Ідея Telegram виникла у Дурова ще під час його роботи над соціальною мережею ВКонтакті. Активні розробки почалися у 2012 році, а вже у 2013 відбувся офіційний реліз Telegram для iOS. Версія для Android з'явилася трохи пізніше. Станом на червень 2022 року Telegram увійшов до п'ятірки найзавантажуваніших застосунків у світі, а кількість постійних користувачів перевищила 700 мільйонів. На початку 2023 року, за даними засновника сервісу Павла Дурова, Telegram став другим за популярністю месенджером у світі, поступаючись лише WhatsApp. Низка ЗМІ з посиланням на неназване джерело в Єврокомісії повідомляють про можливість введення санкцій проти месенджера Telegram. Однак, жодне французьке чи іноземне ЗМІ наразі не повідомляло про будь-які плани Європейського Союзу щодо введення санкцій проти Telegram. Питання про можливе закриття месенджера Telegram у зв'язку з арештом його засновника Павла Дурова є досить складним і багатогранним. Оскільки Telegram розроблено таким чином, щоб бути максимально децентралізованим. Це означає, що навіть арешт Дурова не означає автоматичного припинення роботи сервісу. У Telegram є безліч серверів по всьому світу і управління ними розподілено між різними людьми. При цьому закони про блокування месенджерів у різних країнах відрізняються. У деяких державах заборонити Telegram буде набагато складніше, ніж в інших. Водночас, блокування месенджера, особливо такого масштабу, як Telegram, є технічно складним завданням. Користувачі завжди знайдуть способи обходу блокувань. Однак, не можна виключати можливість часткового блокування або посилення контролю над сервісом у деяких країнах.
На цьому поки що все. За всіма новинами ми будемо слідкувати разом з вами. Ну і нагадую про підписку на канал Newsroom у YouTube, якщо ви дивитесь це відео і ще не підписались на наш канал. Також можете підписатись у Телеграмі, де ми оперативно сповіщаємо про всі новини, і Тіктоці, де ми завантажуємо також оперативно всі новини. Лайк і коментар цьому відео також не забудьте, і за бажання та можливості можете підтримати роботу каналу гривнею. Слава Збройним Силам і слава Україні!